Це не вкачають. Тут біля океана, коли качають, ні, вона чуть просачується, йдеш по океану, і воно як прилипне до тебе, як жвачка якась. Чорна нога, ти якби не чувствуєш, як воно прилипло. І потім воно як клей, як не знаю, як його можна дати. Ну, якби воно вимивається, не знаю. Так що ось, ну, тут нефть видобувають. Багато це все, вся поляна в нефті.